Дельти немає. Інформацію про лабораторно підтверджені штами коронавірусу у столиці спростували. У той же час РНБО закликає робити ПЛР-тести тим, хто приїжджає в Україну з деяких країн. Ну і нарешті, на електросамокаті не поганяєш. В столиці обмежують швидкість двоколісних програмно до 20 км на годину. Зблизить, мовляв, народи і культури країн. У Держдумі запропонували зіграти з окупантом. Чи відбудеться товариський матч Україна-Росія? Чергу. Черга на прийом на 2 тижні вперед. Стоматологиня з Рівного била дітей, але й досі люткує зуби. В ефірі телеканалу «Київ» ведучі програми «Київ Ньюзрум» Василь Климчук та Олена Вознесенська. Друзі, 20-та на годиннику, а це означає, що час підбивати підсумки цього дня. Наша команда, команда «Київ Ньюзрум», зібрала для вас найактуальніші події. Ми просто зараз готові з вами ними поділитися і, власне, що варто сказати? Багато чого є вам доповісти, бо трапилися деякі моменти, про які ми не встигали, не знали. А тепер в розвитку їх, звісно, тому що великий інформаційний вечір з «Київ Ньюзрум» з головної студії новин у Подолі. До вашої уваги. І, власне, про найголовніше, фейк, не фейк, але мусимо говорити. Так, будемо говорити про коронавірус на початку нашого ефіру. Власне, штам Дельта. Штам Дельта. Ми говорили про те, що він нібито є в Україні. Зараз лабораторно встановленого штаму Дельта у Києві немає. Про це заявив очільник Олександрівської лікарні Олег Атаманенко. І нагадаємо, що напередодні секретар РНБО Олексій Данілов в інтерв'ю ТСН заявив, що 2 пацієнток із коронавірусною інфекцією, викликаною індійським штамом, госпіталізували саме до Олександрівської лікарні. Начебто одній жінці 66 років, а інша – це підліток, 16 років. Ці жінки нещодавно повернулися із Росії. І це апріорі неможливо, кажуть медики, адже нині Олександрівська працює як опорний заклад по боротьбі з ковідом для дорослих, саме для дорослих. Тож госпіталізувати сюди можуть лише тих, хто вже досяг свого повноліття. І до того ж у ЗМІ казали, що тестування жінкам провели в Україні, проте проаналізували їх за кордоном. Результатів тестувань медики Олександрівської не бачили. До речі, поки в Україні жодна лабораторія не проводить сертифікованих тестувань на штам Дельта. На сьогоднішній день в Олександрівській клінічній лікарні хворих на коронавірусну інфекцію штама Дельта немає і не було. Але ми готові до зустрічі з любими штамами. І на сьогоднішній день у нас достатньо персоналу, достатньо медикаментів, захисних, індивідуального захисту для персоналу, щоб зустрічати, не дай Бог, інші хвилі. Робити ПЛР-тест для в'їзду в Україну з Індії, Великої Британії, Португалії та Російської Федерації за 48 годин. Такі рекомендації оприлюднила Рада нацбезпеки і оборони. Вони допоможуть уникнути розповсюдження штаму коронавірусу Дельта. Окрім того, Рада нацбезпеки радить проходити тестування на пунктах пропуску і з окупованих територій. Держустановам, зокрема, рекомендують посилити відстеження контактів з інфікованими, покращити лабораторні можливості для виявлення нового штаму і основне – прискорити темпи вакцинації проти ковіду і дотримуватися обмежень. Нагадаю, раніше в Радбезі заявили про наявні 2 випадки штаму Дельта індійського вірусу в Україні. Ну і про статистику далі говоримо. Менше 1000 нових випадків захворювання на коронавірус виявили в Україні минулої доби. Серед недужих понад 30 дітей. І за даними МОЗ, напередодні від ускладнень померли 58 пацієнтів. Та понад 500 потрапили до лікарень. Водночас майже 2,5 тисячі громадян одужали. Найбільше нових хворих, а це 223, маємо у Києві, Дніпропетровській та Харківській областях. Однак у столиці за минулу добу не зафіксували жодного летального випадку від коронавірусу. Це добре. І відтак, загальна кількість інфікованих у столиці від початку пандемії вже понад 203 тисячі, а загалом по Україні 2 мільйони і майже 232 тисячі інфікованих. Далі про вакцинацію, бо вона йде пліч-о-пліч із захворюваннями, із одужаннями, а найголовніше – не зараженнями.
Другий день поспіль в Україні рекордні показники. 79 тисяч щеплень проти коронавірусу. Таку цифру показали в роботі напередодні. За даними Міністерства охорони здоров'я, від початку кампанії з імунізації першу дозу препарату отримали майже 2 мільйони людей, щоб бути точним, 1 мільйон 800 тисяч. І понад 435 тисяч людей вже завершили вакцинацію. Більше як 700 тисяч українців в очікуванні на свою чергу щодо щеплення. Ну і продовжуємо говорити про вакцинацію, про Модерну далі. Власне, Модерна вже більше не Модерна, не буде вона так називатися, бо американська компанія змінила назву цієї вакцини. Відтепер вона називається Spikevax. Про це повідомляє Європейське агентство лікарських засобів. І все начебто через те, що назва препарату збігалася із назвою компанії. До речі, Spike у перекладі з англійської означає шип, тобто вакцина шип. Вірогідно, що так можна сприймати цю назву. Американська вакцина Moderna зроблена на основі штучного генетичного матеріалу вірусу, що провокує вироблення захисної реакції імунітету людини. Вона, до речі, не потребує особливих умов зберігання і наднизьких температур. І цей препарат на 95% захищає від тяжких форм ковіду. Та нам та Moderna, на всьому Moderna немає, буде Spikevax чи не Spikevax, ну... Хоча б Pfizer був в достатній кількості. А от чи можна змішувати? Бо часто питають, от в мене було перше щеплення AstraZeneca, там, чи AstraZeneca південно-корейська, чи AstraZeneca там, CovidShield. А от дивіться, що робиться в Європі, а в нас може. Ви знаєте, наші лікарі чомусь не мають якоїсь одностайної позиції відносно того. Міністерство охорони здоров'я мовчить, головний санітарний лікар мовчить, науковці мовчать. А от європейці на питання можна змішувати, дають відповідь. Європейське агентство лікарських засобів вважає, що поєднання двох різних вакцин, але я підкреслюю, мова йде про AstraZeneca і Pfizer або Moderna, або Spikevax, як то його називають. Від різних вакцин, значить від коронавірусу, змішування безпечне. Регулятор запевняє, що змішувати препарати навіть ефективно, адже всі вони викликають імунну відповідь організму на шип коронавірусу. От Іспанія, Італія, Німеччина, Франція, Канада, Сполучені Штати Америки, це якщо поза межами Євросоюзу, вже реально пропонують навіть молоді щеплюватися Pfizer-ом після AstraZeneca, не говорячи про старших людей. Утім, легкі побічні ефекти після двох препаратів спостерігаються трохи частіше, але все одно EMA, це от так називається регулятор, зазначає, що рішення про поєднання різних вакцин залишається за національним регулятором. Тут слід відзначити, що самі науковці говорять, що на китайські вакцини класти зверху Pfizer або щось інше не можна, тільки китайські, а от на AstraZeneca навіть краще. Навіть показовим було вакцинування канцлерки Німеччини Ангела Меркель, першу отримала AstraZeneca, а позавчора, здається, вона отримала на AstraZeneca Moderna. Ну, так. Все, супер. Власне, українські можновладці також не раз говорили про те, що різні вакцини можна поєднувати. Цікаво, хто у нас в Україні так зробив. Вони поєднали Pfizer і Pfizer. Отак. Вони поєднують. От все, ящик, і все, можна поєднати. Власне, заговорили про них, то давайте і далі будемо говорити. Видання «Нове время» опублікувало рейтинг найвпливовіших українців. І от перше місце отримав президент України Володимир Зеленський. Срібло та бронзу мають Рінат Ахметов і керівник ОП Андрій Єрмак, відповідно. Ну, а ось порівняно із минулим роком найбільше піднявся у списку власник мережі супермаркетів Геннадій Буткевич аж на 36 пунктів. Бізнесмен та депутат від «Опоблоку» Вадим Новинський також злетів аж на 31 сходинку. Секретар РНБО Олексій Данилов став на 21 пункт вище у топі. І голова Мінкульту Олександр Ткаченко та МЗС Дмитро Кулеба піднялися на 19 та на 17 позицій відповідно. Ну, а далі давайте ще антирейтинг пригадаємо цього року. Він такий, найнижче впав Віктор Медведчук на 51 позначку. Далі його наздоганяє режисер Олексенцов із балом 48 і голова фракції «Слуги народу» Олександр Корнієнко знизився аж на 36 сходинок. Міністр інфраструктури Олександр Кубраков та очільниця «Батьківщини» Юлія Тимошенко отримали мінус 32 та 30 позицій у карму.
так би мовити. У карму. У карму, хорошо. Да. І Віктор Ляшко, до речі, міністр охорони здоров'я, з'явився в тому рейтингу топ-100. Ну, а давайте доєднаємо до нашої розмови. Давно вже не чули, навіть і скучили десь за експертною думкою. Реально, одного з найвпливовіших українських спеціалістів у становищі розвитку, перспективах і майбутньому української політики, Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Найбільш впливовому наше вітання, пане Ігоре. Добрий вечір. Бо вітаю. Просто вас Томаш Фіала, напевно, не так любить, як Зеленського, Ахметова, там Єрмака і інших, не знаю. Але давайте проаналізуємо цей список. Я ж не дарма сказав, хто власник видання. Чи слід, як вам здається, під таким соусом розглядати цих людей, чи ні? Ну, це абсолютно слушна думка, тому що будь-які рейтинги, вони є суб'єктивними. І зрозуміло, видання, які їх роблять, вони оцю суб'єктивність туди закладають. Я бачив цей рейтинг, ну, він значною мірою відображає той статус-кво, який ми на сьогоднішній день маємо. Але тут треба чітко розуміти, що вплив і місце в цьому рейтингу завжди визначається формальними та неформальними, скажімо, якимись можливостями. Да? От в цьому рейтингу це змішано. Да? Я б робив, насправді, два рейтинги. Рейтинга, от за формальними ознаками, хто там лідер, не лідер, там антирейтинг і так далі, хто, наприклад, за неформальними. Тому що за формальними, скажімо, Єрмак явно не попадає там в першу п'ятірку чи трійку, да? А от за неформальними зовсім інша історія. Але в цілому я б до всіх подібних рейтингів дуже спокійно ставився, оскільки вони відображають дуже короткий якийсь період часу, вони дуже швидко змінюються, да? Ну, місце тих чи інших людей міняється там за різних, скажімо, обставин. Але, ну, для розуміння там нашої політичної дійсності, вони, в принципі, достатньо непогані. Тобто можна на них там дивитися, можна їх там брати до уваги, але прямо їм так довіряти, робити якісь дуже серйозні висновки, цього не варто. Ну, а якщо от розглянути позицію президента України, пана Зеленського, насправді ми ж бачили сьогодні дані про Розумков оприлюднило, да, відносно там перспектив по голосуванню, вони так чи інакше десь співпадають. І Ілько Кучерів, де ми ініціативи робили, там трохи пізніше рейтинг, ну, всі дають на сьогоднішній день якраз очільні позиції на гіпотетичному можливих найближчих президентських виборах перемогу Зеленському. Да? І тут ми в цьому рейтингу бачимо так само Зеленський на першій позиції. А от він реально найвпливовіша людина там чи особа країни не лише на папері, як вам видається? Чи це просто, знаєте, ну якби посада є, треба перший здати там? Да, не нас, скажімо, посаді. Да? Ні, да, я думаю, що насправді тут якраз питань по першому місцю президента немає. Чому? Тому що в нас в де-юре парламентсько-президентській республіці ми живемо де-факто в суперпрезидентській. І тому рівень впливу президента, в тому числі через активізацію Ради національної безпеки і оборони України, да, його укази, які він видає, він безумовно є, він впливає серйозно своїми кроками на нашу політичну дійсність. Тому перше місце, воно абсолютно очікуване. І питань по цьому не виникає. Я думаю, що він цю першість буде зберігати ще, ну, достатньо довго. І це якраз той випадок, коли не за посадою. Він реально за якимись можливостями, повноваженнями, формальними і неформальними, це дуже важливе уточнення, да, якраз на перше місце претендує. Бо ми ж навколо читаємо і наших з вами колег, і там хто завгодно може говорити про те, що ви ж бачите, що там тарифи. Головне там з олігархами боротися, і значить це надасть йому там ще якихось там балів, умовно, там в карму, не в карму, в рейтинг і так далі. Але дивимося на цей список. Друга позиція в Ріната Ахметова найбільш впливовою. Там навіть нижче Єрмак, Шефір, Аваков, Данілов. Значить, Ахметов на другій позиції. Тепер ми очікуємо, що і людина з його телеканалу стане прес-секретарем, значить, президента. То як тут бути з перспективою додавання президенту Зеленському балів за рахунок боротьби з олігархами? А дивіться, от не виключає насправді інше, да? Тому так, що боротьба з олігархами в нас в основному зводиться до якихось голосних заяв. Ну, да? Є там в нас закон, до речі, сьогодні була реакція на нього науково-експертного управління Верховної Ради, які рознесли його в пух і прах. Сказали, що він суперечить, всі положення законопроекту суперечить 4 статтям Конституції, ну і далі там по списку. Да? Тому чисто інформаційно це чудова історія, громадянами вона непогано сприймається, але от такі рейтинги показують реальну картину, да? Що з олігархами можуть
можуть боротися, проти деяких з них можуть запроваджувати санкції, але при цьому вони будуть зберігати свою впливовість, будуть зберігати свої статки і будуть цю впливовість і статки розширювати. І оця історія з цим рейтингом, вона дуже показова, це такий, знаєте, своєрідний когнітивний дисонанс. Ми однією рукою боремося, а іншою рукою їх до себе наближаємо і робимо все для того, щоб вони себе нормально почували. Нічого дивного, нормальна українська політична реальність, де говоримо одне, робимо інше, а по факту отримуємо зовсім третє. А от тепер противагу характеристикам цих персон, три персони, наприклад, ну просто наприклад, там Ткаченко Олександр, міністр культури там, і інформаційної політики, Кулєба, Данілов. Це тимчасова поява в цих рейтингах, чи це вже якби сталі динозаври, чи їх просто там медійна якби активність і посада поставила сюди, бо вони впливають на процеси, завтра не підуть і не будуть впливати на процеси. Бо, наприклад, був Ахметов народним депутатом, хіба він менше впливав на процеси, коли він перестав бути народним депутатом? Ні. Якщо Ткаченко перестане бути міністром культури, ну буде впливати там на свої телевізійні. Чи як вам здається? Ні, оці персони і багато інших персон, які були в цьому рейтингу, це якраз персони за посадою. Доки в них є посада, є можливість робити якісь заяви, вони потрапляють в рейтинги інформаційної активності, вони відповідно потрапляють в рейтинги впливовості. Заберіть завтра в них посаду, і ми таких історій бачили дуже багато, да? І вони відповідно цього впливу вже не будуть мати. Є невелика дуже кількість людей, яка після того, як втрачає посади, вона все одно цей вплив зберігає за рахунок якихось неформальних факторів, да? Але оці персони, яких ви перелічили, вони, в принципі, такими ресурсами не володіють. І якщо в нас завтра буде чи інший міністр, чи, наприклад, інший секретар РНБО, про цих людей ми будемо згадувати максимум місяць, півтора, ну, вони ще, можливо, якісь там заяви, якісь інтерв'ю будуть робити, давати, і, можливо, в контексті якихось там кримінальних справ, які про них, ну, про, наприклад, можуть бути гіпотетично відкриті або не відкриті, да? Тобто... А так, це чисто посада. Ми повинні це чітко розуміти і розуміти, що таких людей буде багато, вони будуть виникати, зникати, змінювати там пане свої Ігорі, позиції. Ну, за цією логікою якось... абсолютно спокійно можна лишати в таких рейтингах. Перша позиція – Зеленський, друга – Ахметов, а далі просто перелік посад. Якби міністр такий-то, голова, там, секретар Офісу Президента там, і так далі. Я маю на увазі, на вашу думку, в якій кількості, ну, в процентному відношенні, в принципі, може мінятися такий список рік од року? Відсотків 10 більше... залишається стабільно. Так. Відсотків 10 залишається. Всі інші – це в основному ті люди, які на тих чи інших посадах перебувають. Ну, якщо в них посада, як у президента, там на 5 років, то зрозуміло, що ця людина буде стабільно попадати. Там залишаються в основному якісь великі бізнесмени і якісь неформальні там лідери політичних партій, ну, або формальні лідери великих політичних партій. Всі виключно по посаді, тому 10% – це стало, 90% – це міняються вони там з року в рік, або... Правильніше буде так сказати, від рейтингу до рейтингу. І так я розумію, що вічний атлант, який стоїть і плечима держить першу посаду, це Рінат Леонідович за останні роки, бо він вічно буде на... Він начебто і не перший, але і не другий, да? Ну, так виглядає. Ну, це важливе дуже уточнення, да, тому що в нього є і політичні, і економічні, і інформаційні, і багато інших якихось там ресурсів. І крім олігархів, таких людей насправді в країні дуже мало. Це серед політиків можна згадати, там, не знаю, там, Тимошенка, Порошенка, там, Бойка певною мірою, да? Вони можуть міняти місця в рейтингу, але оскільки вони постійно в політиці, вони зрозуміло в цей рейтинг будуть попадати. Ну, а якщо ми беремо за посадою, то єдина така людина з нинішнього Кабміна, який може там, ну, позбутися, наприклад, гіпотетично посади, але на певному етапі збереже цей вплив, це, ну, безумовно, міністр внутрішніх справ. Тому що в нього є додаткові ресурси поза того місця, яке, відповідно, він займає. Ну, ми бачимо... Всіх інших це не стосується. І ми бачимо його політичні перспективи, можливі навіть в іншій політичній конфігурації, яка, можливо, може виникнути гіпотетично колись в Україні. Дякую, пане Ігорі, але це вже інша історія, про яку ми, я не сумніваюся, з вами обов'язково поговоримо, тому що приємно з вами завжди бути в ефірі. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. І будемо продовжувати говорити про перспективи. Ви в рейтингу, Олена? Ні? Власне, я? Ні, тоді продовжуємо. І я теж з вами. Тоді працюємо. Працюємо далі. Будемо говорити, знову ж таки, про велике, як на мене, або допоможуть закінчити програму, яка називається «Велике будівництво», добудувати метро і навіть покращити залізничне сполучення. Ось саме от такі майбутні плани. Про них говорив посол Китайської Народної Республіки в Україні Фан Сіньчжун.
Також на прес-конференції, яка, до речі, присвячена 10-річчю стратегічного партнерства двох країн, говорили про медичне забезпечення, про науково-технічне співробітництво, гуманітарний та культурний розвиток, а також про інвестиційні проєкти для Києва. Китайські підприємства, вони мають реальні можливості участвувати в будівництві цих проєктів в області інфраструктури. Якісь проєкти вони вже готують совместно со своими украинскими коллегами. У нас должен в этом отношении выйти хороший результат. Ну і хорошого результату також хочуть у сфері закупівель. За словами дипломата, лише від початку року до травня товарообіг Китаю та України збільшився наполовину. І на цьому зупинятися не збираються. Також планують покращити інтернет-торгівлю, розширити перелік експортних та імпортних товарів. Китай для України вже перший великий торговий партнер. Ми зараз обговорюємо з вашим агентством по защите интересов потребительских товаров в том, чтобы Украина больше экспортировала. Китай, будучи такой большой страной, будучи таким большим рынком, мы готовы закупить больше. Ну і да, безвіз з Китаєм – це сильний хід, до речі, як і для наших європейських партнерів, до певної міри неочікувано, ну і для росіян в тому числі, тому що в них візовий режим, і потрапити в країну дуже складно, вони туди їздять на заробітки. Ну, а, друзі, є і нюанси, звичайно, в такій великій дружбі з Китаєм, але це, знову ж таки, тема іншої розмови, але мені приємно, що міська влада все ж таки дослухалася, в тому числі матеріалів і слів, і обговорень, які точилися в нашій студії, в ефірах «Київ Ньюзруму». Ми багато говорили про електросамокати і про те, що вони ніяким чином не створені з якоїсь категорії, вони не є в системі там чи засобів пересування, чого завгодно. Тобто хаос. Насправді хаос, який був насправді ж і проблемою для здоров'я і життя. У нас і співробітники потерпали, і під колеса потрапляли ці самокати, тому що ніяким чином не було унормоване їх використання. Так от в столиці, будьте уважні, обмежить швидкість електросамокатів. Раніше можна було розганятися до 25 км на годину, тепер максимум до 20, а в пішохідних зонах, парках і сферах до 14 км на годину. І це буде, і це не буде, от що дуже важливо на розсуд водія, це буде роблено програмно, тобто запрограмовано, самокат буде таким чином, що він просто сам не дозволить їхати швидше. Про це столиця домовилася з усіма прокатними компаніями, а їх в Києві 7. Також визначили зони, що також важливо, де можна користуватися електросамокатами, а де ні. І відтепер програма заборонить так само лишати ці самокати біля станції метро, на мостах, зелених пішохідних зонах, десь біля парадних, посеред дороги, посеред тротуару. Також місто просить прокатні компанії стежити за технічними характеристиками електросамокатів і оформлювати поліси медичного страхування для кожного користувача. Страховку мають виплачувати незалежно від того, винувата людина у ДТП чи ні. А за участі самокату там десь в районі 100 тисяч гривень, якщо я не помиляюся, в проєкті так прописано. Аби розуміти загальну ситуацію з прокатними електросамокатами, місто домовилося із операторами ринку про обмін інформацією. Прошу пряму мову. Надавати місту інформацію про те, в яких районах краще користуються самокатами, з яких районів які їздять, в який час пік, чи є ці години пік. Наша статистика показує, що вони вже є. Це місто дозволить зробити певні висновки, можливо, розгрузити транспортну систему, можливо, десь додати громадський транспорт, десь прибрати, бо там є вже електросамокати. На вулицях міста Києва вже близько 4 тисяч самокатів, які передаються через режим платного прокату. Думаємо, що до кінця року їх буде близько 7 тисяч. Оскільки законодавець, Верховна Рада на даний час не спромоглася врегулювати це питання, визначити статус цих засобів малої мобільності, ні самокати, ні моноколеса, ні все інше, що їздить на електричних двигунах, нам треба якось наводити порядок на наших вулицях.
Тут дуже важливо відзначити, от коли ми говоримо про програмування цих самокатів, ви он бачили, там карти висіли. Насправді, тепер самокати повинні бути запрограмовані таким чином, що в зонах, де заборонено рухатися на самокаті, самокат зупиняється. Він просто фізично туди не їде. Це раз. І друга дуже важлива деталь. Місто вимагає від операторів цих самокатів, аби на кожному самокаті був нанесений ідентифікатор цього самокату, там три цифри, здається, і три літери. Для того, що якщо у вас є, як там пішохода, чи водія, чи будь-кого є проблеми з цим водієм самоката, чи щоб його ідентифікувати, ви маєте можливість занотувати номер самоката, час, коли це все відбулося, і пожалітися на цю людину в цю прокатну контору, в якої є, на всяк випадок, його кредитна картка. Інакше ж самокат не їде. І таким чином прокатна контора одразу ідентифікує того, хто керував на даній ділянці конкретним самокатом. Ну і далі вже можна розбиратися. Так що тепер ці водії самокатів, бородаті ноунейм, без шоломів і що завгодно рухати, вже їх не буде. Слава Богу. Ну ми дуже як водії на це сподіваємося. Ми не проти самокатів, але ми за порядок, а не за хаос на дорогах. Ну так, звісно, важливо, як ти їздиш, на чому ти їздиш, але не менш важливо ще по чому ти їздиш. Так, яке дорожнє покриття. От Бориспільська траса зараз на ремонті, друзі, на ділянці нанесли розмітку, встановили попереджувальні знаки. Близько 3:00 ночі 4 смуги руху напрямку Литовища перекрили. На час ремонту транспорт пускатимуть по зустрічі, тож вже від сьогодні на трасі можливі затори. Це дійсно варто врахувати, особливо тим, хто поспішає на літак. І робота, до речі, триватимуть до 20 серпня. Ну і, власне, як же просто зараз рухається Бориспільська траса, ми з вами зможемо поспостерігати на власні очі, адже саме там працює наша журналістка Олена Акіменко. Купалася, не купалася. Зараз ми її запитаємо. Я сподіваюся, що вона з нами на прямому зв'язку. Олена, я тебе вітаю ще раз. Привіт. Я так розумію, що вже не так тобі гаряче на дорозі. Вітаю. Так, вже трошечки... Вже трошечки тобі полегшало, а що там, я бачу, що трошки машини поза тобою тягнуться, так, як працює дорога, як працюють ремонтники, чи працюють вони зараз, що там відбувається? Вітаю студію, вітаю Олену, вітаю пане Василю. Зараз дійсно таки Бориспільська траса трошечки, ну скажу так, порівнюючи з тим, коли ми приїхали годину тому, дійсно таки в бік Бориспіля був дуже шалений потік автівок. Скажу навіть, ну назвати його затором можна було дійсно. Скажу так, ми проїхали дві смуги в один бік і дві смуги в інший бік є. Звісно, в бік Києва абсолютно вільно було тоді, коли ми їхали, і зараз, коли я от теж спостерігаю, можна поспостерігати. От зараз дійсно такий рух є, але ну те, що зараз відбувається, то це просто, можна сказати, автівки рухаються абсолютно вільно, все прекрасно, всі задоволені і навіть і не собі не уявляють, що було тут годину тому. Тому дійсно таки ті, хто планують, кияни, гості столиці, хто планує їхати до Бориспіля, треба обов'язково свій час порахувати, відрахувати так, щоб все встигнути. Стосовно того, що мені здалося побачити вже на дорогах. Середню смугу дорожнього покриття, асфальтного покриття зняли. Тобто там вже ось така щебіночка, можна так сказати. Працювали люди, дійсно такі вони працювали. Поспілкуватись мені не вдалося з ними, тому що ну, вони не дуже так хотіли, було дуже спекотно і ну, не мали вони бажання говорити, що тут зараз вони роблять. І вони, скажу так, на моїх очах швиденько зібралися і вже поїхали, тому що їх робочий день, скоріш за все, був закінчено. Була великий ланцюг автівок таких вантажних, які стояли, які привезли щось. А знову таки хочу нагадати про те, що буде від 20 серпня ось тут нас чекати. Нове асфальтне покриття, нове світло оновлене, нові оновлені дорожні знаки. Друзі, ну будемо все ж таки чекати. Думаю, переживемо ми і це. Єдине, що знову таки повторюсь, для тих, хто планує в Бориспіль, в аеропорт, туди, будь ласка, все ж таки плануйте свій час, дійсно таки плануйте, тому що це непередбачувана історія. От зараз можна їхати доволі швидко, а годину тому, ну, дійсно таки можна було б запізнитись. Ну, ось така ситуація тут, на Бориспільській трасі. Друзі, вам слово. Дякуємо тобі, Олена. Олена Акіменко була разом із нами, побачили, що там відбувається зараз на дорозі до Борисполя, до аеропорту Бориспіль. Так, дійсно,
Враховуйте, будь ласка, свій час, якщо ви найближчим часом плануєте вилітати. Можна 5 копійок ставлю цю всю історію. Якщо в Олени Якименко мало вражень відносно четверга, машини рухаються, я пропоную зробити призову гру. І завтра, в п'ятницю, коли буде потік з Києва, зайти і подивитися реально, як працює в цих обставинах ця дорога. Я жартую, звісно, але слава Богу, що все ж таки рухаються. Машини не стають в глухому заторі. Це ж з урахуванням ще й того, що в Київ в'їзд транспорту великотонажного закритий через високу температуру. Там до 22 години щонайменше, ну а далі буде видно. Так що, друзі, все одно якось цей потік присутній. І це добре. І добре те, що от Олена закликає вкотре не рахувати час, як звичайно, аби дістатися до аеропорту Бориспіль, тому що аеропорт Бориспіль, на всяку, ну, це тільки нам з вами, звісно, в історії, значить, в топ-10 в історії аеропортів Європи за кількістю пасажирів, він посів 14-те місце. При цьому Бориспіль випередив аеропорти Відня, Риму, Афін, Мілана, Барселони і не тільки. Про це повідомили у прес-службі Литовища. За травень поточного року в Борисполі відновили 60% рейсу, тоді як деякі європейські країни відновили лише 39% польоту. Ну, друзі, заговорили про те, куди ж можна полетіти, як полетіти, куди діставатися. Можна нікуди не летіти, а просто поїхати. От у Києві стартує 30-й ювілейний збір «Похід». Він називається «Козацькими шляхами». І от понад 500 представників скаутських організацій зі всієї України беруть участь у цьому заході. Таборування проходитиме у селі Виграїв Корсунь-Шевченківського району. Учасники проживатимуть там у наметах, готуватимуть їжу на багаті, будуть навчатися в'язниці. Зати вузли і життя на природі та спільні діяльності. І додому з подорожі скаути повернуться 28 червня, тож можете приєднатися. Це такий захід, який, ну, вже 30 років, як існує незалежність, наша незалежна Україна, 30 років проводиться захід. Але суть його в тому, що діти навчаються таких речей, які не можна навчитися в місті, не можна навчитися в родині, випробування себе. І це діти, які постійно, власне, потім хочуть їздити в такі збори. Згадаємо знову про одну із найбільш резонансних тем останніх днів. Вибух у житловому будинку в Білогородці, внаслідок якого 14 родин залишилося без житла. Згодом поліції заявили, пожежу в одній з квартир влаштували, аби приховати вбивство її власника. Більше того, у чоловіка, за словами правоохоронців, для чогось вирізали легені і серце. Підозрюваного у цьому жорсткому злочині вже затримали, сьогодні йому обирали запобіжний захід. Суд заборонив засобам масової інформації розголошувати прізвище підозрюваного в моторошному вбивстві і організації вибуху в житловому будинку в Білогородці, але він сам скаржиться на катування. Його адвокат наполягає, чоловік в кайданках всього лише захищався, а повідомлення правоохоронцями Київщини лише на 3% є правдою. Наша якраз кримінальна оглядачка Катерина Бруснікіна на засіданні суду була і намагалася навіть поспілкуватися з підозрюваним. Так, і вона просто зараз з нами приєдналася у цій студії. Катю, привіт. Ну, дійсно, я, наприклад, не розумію, як людина може захищатися так, щоб вирвати серце чи вирізати серце. Взагалі, ти поспілкувалася з ним? Що, як він це пояснив? Що він взагалі говорить? Оленочка і всі наші глядачі, ти знаєш, хочу сказати, що поспілкувалася, це дуже перебільшена така, ну, такий момент і формулювання, тому що насправді ми його побачили, це людина, яка перебуває у такому вельми стомленому і знесиленому стані. В подальшому скажу, чому і він сам, і адвокат, як він це пояснює. І відповідно він відмовився категорично з нами розмовляти. Ну, на жаль, з технічних причин, я зараз переповім його слова, він повідомив про те, що понад 2 доби він був поруч із правоохоронцями. І фактично про те, що в пресі і те, що поліція розповіла про те, що нібито вирізав серце, покраїв легені і вбив, для нього це дивовижно.
вина. У зв'язку з цим він клопотав перед судом, аби всі представники ЗМІ були видалені з зали суду. На цьому, до речі, наполягав прокурор. В нього інші мотиви, тому що він не хоче розголошення фактично обставин здобутих вже тепер даних слідства. Але суддя відхилила клопотання і слідчий суддя і дозволила бути нам присутніми. І фактично це була доповідь прокурора і аргументи, чому захисник їм заперечує. Це було буквально недовго, і з цього ми можемо зробити висновок. Це дуже дивно, коли на моїй пам'яті за останні роки, це, мабуть, вперше, коли суддя забороняє розповсюджувати ухвалу, яка не оскаржується, будь-які відомості про цю особу. Давайте послухаємо пряму мову, чому ви згадали у підводці про катування. Я вважаю, що це дуже важливий аспект, до будь-якого підозрюваного він стосується. Якщо можна, давайте послухаємо пряму мову. Він дав певні свідчення щодо цієї події, щодо оголошеної йому підозри. Я не повністю поділяю позицію в зв'язку з застосуванням до нього катування. Ми це зазначили на допиті. Я ставлю під, на мою думку, ґрунтовані сумніви його свідчення, оскільки він, я ще раз повторюсь, вже може декілька разів, що він був позбавлений сну більше 2 діб і належного харчування перед допитом. Ну, власне, це всі дані, які офіційно дозволено говорити. Можу сказати, що нам вдалося дізнатися поза камерою. Це не буду стверджувати, що це перевірена інформація, але принаймні те, про що вдалося випитати. Отже, загиблий є учасником АТО. Кримчужанин, і він перебував у своїй квартирі. Мені розповіли про те, що в нього є діти і дружина, яка зловживає алкоголем. Де вони знаходилися в той час, насправді не знаю. Дійсно, де і коли вони перебувають, знаю, що похованням займається сільська рада. Що стосується підозрюваного, виявляється, він його найближчий сусід. Тобто вони мешкали просто от поруч, і квартира нині підозрюваного у важкому вбивстві, як кажуть, постраждала навіть більше. Ну, принаймні, не менше, аніж та, у якій він знаходився, нині загиблого. І за його показами він продемонстрував судді подряпини і травми. Зазначу, що і руки дуже сильні побиті, є синці від кайданків, ну, але це від цього нікуди не дінешся. От, і він демонстрував такі виразки на шиї, борозни, і повідомив про те, що фактично тоді між ними на підпитку ставилася сварка через гараж, який винаймав нині підозрюваний, загиблий у підозрюваного. І фактично він наполягає на тому, що в той момент, коли таке сталося, він його вдарив ще раз, бачив, що він був живий, але щодо того, у який спосіб, де взялася чи то запальна суміш, чи, ну, на моє переконання, людина, яка вчиняє такий злочин, розуміє, що його житло знаходиться поруч, хоча його діти і родина мешкають. Ну, в стані афекту не можна зробити все, що завгодно, і не розуміти потім наслідки того, що буде відбуватися? Ну, можливо, так. Хоча, насправді, ми бачили його сьогодні, і якщо відповідає істині про те, що ця людина 2 доби не спала, не їла, весь час його возили зі слів по слідчих діях на детектор брехні, наскільки я зрозуміла. Він ледь говорить, ми насправді ледь розбирали, знаходячись в залі, там, на певній відстані, що він хоче донести. От, і, ну, фактично, не знаю. Це особа, як на мене, не справила ж такого враження якогось. Але, знову ж таки, ми не були в тих обставинах. Ми поки так, що... свідків немає, так? Ну, прокурор у засіданні просив застосувати до підозрюваного безальтернативну міру запобіжного заходу, тримання в СІЗО. Аргументував він це тим, що в нього тут немає прописки. І він може чинити тиск на свідків. Свідки – це ті люди, які мешкають на поверхом нижче, очевидно, в цьому будинку. На початку говорила, так, от дуже дивно ця пред'ява, так би мовити, що він вирізав серце, так, понівечив легені. А що про це відомо? Тобто, ну, чи зовсім жодної інформації? То як це окреслили?
Ну, от, Оленко, відповідаючи на твоє запитання, відповім, знаєш, з того, що почула в залі судового засідання, очевидно, ну, ці свідчення не даються під присягою, адже це санкція обрання заходу. Але, тим не менше, прокурор наполягає на тому, на загальновідомих уже даних, про те, що він вирізав серце, на шмаття порізав легені і запальну суміш, порох взяв у потерпілого, ну, тобто загиблого, нібито він виготовляв мисливські набори. І от залишки цього пороху він використав. Ну, підозрюваний каже, що це наклеп. Я правильно розумію? Ну, не так. На сьогодні прокуратура наполягає саме на такій версії, що от як викладено в обвинувальному акті, в них є достатньо доказів і показів свідків і результатів проведених експертиз, що це було саме так. Водночас, сам підозрюваний у цьому вбивстві просить не видалити ЗМІ, аби не були нікому відомі подробиці. І єдине, що він зазначив, це те, що це усе абсолютна неправда. І він наголошує... Це дуже дивна історія. Він же спочатку сказав, що визнав свою провину, що було, ми за чинним це. Кримінальним кодексом людина в суді. Це кодекс 60-го року, коли дані покази на досудового слідства. Ні, ну, насправді, ті, хто дивляться телеканал «Київ», зокрема, службу порятунку, добре це знають. Коли припинив діяти 12 років тому кодекс 60-го року і почав діяти новий, будь-які покази, які дав підозрюваний, підсудний вже в подальшому на стадії досудового розслідування, в залі судовому він від них відмовляється і дуже часто говорять, що вони були зроблені під тиском. Можливо, цим користується і захист, коли зараз наголошує і систематично звертає увагу і суду, і ЗМІ на те, що 22 доби його підзахисний перебував, ну, скажімо так, у відділку поліції, не мав ані їжі і не 5 хвилин сну. І до того ж ще один важливий момент. Захист наголосив на те, що підозру цій особі, підозрюваної у важкому двох злочинах, оголосили після сплину терміна 72 годин, які на це відведені. Ну, це поки що все. Ми обов'язково спробуємо розшукати рідних вбитого. Рідних знімати серіал. Так, і цікаве, як завжди, мене в цій ситуації, окрім усього, хвилюють ще його діти, які нібито загиблого має на увазі учасника АТО, які от за деякими даними залишилися з матір'ю, яка зловживає алкоголем. Отже, ми будемо пильно стежити за цією темою. І насправді, настільки резонансних і протирічивих абсолютно тверджень, ну, я вже давно не зустрічала. Ну, і плюс мешканці того будинку, який тільки в минулого року введено в експлуатацію, тобто люди тільки заїхали в квартири, купили житло біля Києва, і вже воно спало. Одна із них, до речі, не знаю, вона сказала, що вона досить давно придбала цю квартиру, але вона істерично, настільки агресивно попросила до неї не чіплятися, не підходити. І для неї це біда і горе. Ну, що вона мала, окрім знищення майна на увазі? Я думаю, що нічого більше, але це ж майно, і це твоя квартира. Можливо. Катя. Дякую, Катерина Бруснікіна, наш кримінальний глядач. І дійсно, дуже хотілося б все ж таки дізнатися розвиток подій, так, хто ж винен у цій історії, мені хто здається, покараний. Що хочеться нам дізнатися про розвиток подій не тільки в цій царині. Є ще моменти, десь хтось жартував, я читав, що якби так цікавилися українці якимись соціальними моментами, пенсіями, ліками, вакцинацією і так далі, як вони цікавляться футболом, то в нас в Україні все було б трохи інакше. Так от, для тих, хто там сумував страшно, що українська збірна там програла, що вона там ледь там з останнього місця вийшла чи не вийшла, я вам можу сказати, що майже 450 мільйонів гривень, саме стільки збірна України вже заробила на Євро-2020. Про це повідомляє видання Sport.ua. Лише за вихід своєї групи українська асоціація, мається на увазі в відбірному комплексі, отримує 9 мільйонів євро. Передбачені кошти за результати у Єврокубку. Зокрема, за перемогу над Північною Македонією наші гравці отримують, ну, на команду мається на увазі, федерація отримує 1,5 мільйона євро. Ще 2 за те, що пройшли у плей-офф.
І ця сума ще не остаточна, бо ми ж сподіваємося, що будемо грати далі. І вказують всі моменти на те, що збірна може подолати цей новий для себе майданчик, 1/8 фіналу. Ми туди ніколи не виходили. Так от, якщо збірні вдасться потрапити в 1/4 фіналу, то федерація отримає понад 3 мільйони євро. А за вихід у півфінал – 5. А як ми взагалі виграємо євро, то ще 10 мільйонів наші фантастичні хлопці разом з фантастичним тренером отримують. Якщо програємо, то тоді 7. Ну 7 теж непогано, але 10 краще мільйонів. Євро. Так, друзі, а тепер у цій же царині спорту і футболу, але трошечки про інше, теж не менш важливе, як на мене, товариський матч з окупантом може відбутися. У Держдумі Федерації запропонували зіграти у футбол збірним України і Росії. І ось ця ідея виникла після того, як команда нашої країни вийшла в 1/8 фіналу, а збірна Федерації покинула Єврокубок. Ну, хто ж виявиться сильнішим? І найбільше це зацікавило, звісно ж, Дмитра Свіщева, члена Комітету культури, спорту, туризму і молоді в Російській Федерації. І, за його словами, така гра може зблизити народи і культури двох країн. І в жодному випадку на футбольному полі не потрібно з'ясовувати політичні питання. Має бути лише гра. Ось так він сказав. Утім, чиновник не зазначив, де ж повинне відбутися спортивне протистояння. Ну, може, на Донбас-арені, а може, в українському Донецьку. Да, може бути і так, і треба їм все віддавати, і тоді погодимося. Але, в принципі, вже історія знає подібні витівки, подібні прецеденти. Тоді ще не такий досвідчений, як сьогодні Руслан Свірін, робив матеріал з однієї гри. Я тоді теж перебував відряджений, мав можливість ту пресу читати, яка характеризувала всі нюанси поведінки, ментальну різницю Україна не Росія. Якраз коли Філімонова то пропускав, а в Руслана був тоді славнозвісний такий фантастичний стендап на тлі Кремля, де він давав попередню оцінку тому матчу, ну, який відомо як закінчився. Руслан Свірін, ось він. Людина-легенда. Привіт. Насправді. Да, а що, Руслан, так і було, я ж правду говорю. Так, маєш рацію, Василь. Його погнали тоді, ФСБшники прийшли, я цей, хто Україна, а Україна, йди. Ну так було. Було, так. Ну дійсно, щоб давати друзі побіжну оцінку ось всім цим подіям, треба згадати наші стосунки на футбольному полі, в футбольному протистоянні України і Росії. Достатньо подивитися на список тих команд, які продовжують боротьбу на Євро-2020. А якщо така відповідь не є вичерпною, тоді вже поринемо в жовтень 99-го. І ось вона, відповідь України на усі розмови щодо виявлення сильнішого. Ці збірні грали між собою двічі у відборі на Євро-2000. В Києві Україна виграла 3-2, а в Москві, дивимось уважно, з цього моменту Андрій Шевченко поцілив у ворота Філімонова і курйозний гол розвіяв усю велич нашого північного сусіда. Ну, і продовжимо вже до оперативних футбольних новин. Вони у нас приємні, звісно. Дякую за 1/8. Прапор з таким слоганом невідомі повісили під посольством країни Швеція у Києві. Світлину опублікував користувач Олександр Барабошко. Кількаметровий стяг українці розташували так, аби було видно з вікон дипломатичної установи. Тканина складається з двох з'єднаних нацсимволів – Швеції та України. Ну і до матчу українські вболівальники миттєво відреагували. На вихід України в 1/8 фіналу Євро-2020 завдяки матчу Швеція-Польща в соціальних мережах почали з'являтися меми, головними героями яких були Андрій Шевченко і, звісно, збірна Швеції. Керманища українців зображували не інакше, як математика, стратега, який зі своїм штабом ретельно прораховував усі можливі варіанти, нібито навмисно програв останній матч у групі австрійцям, аби вийти в плей-офф не на фаворита збірної Італії, а на значно скромнішу Швецію. Не обійшлося і без Сімпсонів. Одного з персонажів цього мультсеріалу зобразили у вигляді Євро-2020 іншого збірної України. І як нас не виштовхували за двері турніру, ми все одно на ньому залишилися. Ну і, звісно, автори мемів дуже дякували шведам, особливо розійшлася мережею картинка, яку ви зараз бачите. Ремонтна бригада, підписана іменами українських футболістів, і усі вони дивляться, як швед
торує їм лопатою шлях до плей-офф Євро-2020. Ну, а сама збірна України, нагадаємо, вперше в історії вийшла до плей-офф Чемпіонату Європи. Це стало можливим завдяки перемозі збірної Швеції у Петербурзі над Польщею 3-2, а Іспанії над Словаччиною 5-0 в Севільї. Самі ж українські футболісти дивилися ці поєдинки в Бухаресті, де зараз базуються, і залишилися в цьому місці, продовжили тренування в очікуванні на диво, ось на це диво, яке відбулося, на вирішення своєї футбольної долі. І після фінальних свистків в цих матчах, які зафіксували потрібні нам результати, футболісти і персонал команди не приховували своїх емоцій. Обійми, обіймання, рукостискання, задоволення. Вони залишаються серед учасників футбольного свята на ім'я Євро-2020. І тепер в одній восьмій фіналу наступного вівторка, 29 червня, в шотландському Глазго Україна зустрінеться зі Швецією. Ну і вже є перша реакція, власне, українських футболістів, гравців збірної України. Сьогодні у півдні Микола Шапаренко і Олександр Зубков провели прес-конференцію, на якій поділилися враженнями від цієї історичної події. Судьба дала нам второй шанс, и я считаю, что грех таких шансов не воспользоваться. Я думаю, что Швеция как минимум заслуживает уважения, потому что они заняли первое место в такой группе, и с этого дня и мы начинаем подготовку и будем готовиться очень серьезно. Боевая команда, которая проявляет характер, борется на каждом участке, и очень сильно индивидуальные игроки. Как говорится, это бизнес, да, ничего личного. И будем играть против шведов и будем играть на победу. Наступного суперника збірної України, збірну Швеції, оцінив легендарний гравець київського «Динамо» Вадим Євтушенко. Він і грав, і тренував у всій скандинавській країні. На думку пана Вадима, якби українцям до чемпіонату сказали, що ми схрестимо зброю в одній восьмій фіналу зі Швецією, усі без виключення були б задоволені. Але попри загальне піднесення, він від такого варіанту Євтушенко зазначив, що на цій стадії легких ігор вже не буде, а Швеція без Ібрагімовича стала міцнішою і зараз є максимально боєздатним колективом. Я думаю, що без Ібрагімовича зборна Швеції сильніше, тому що так було завжди, несмотря на величие Ібрагімовича, все-таки, коли він грає, всі считают, что на него нужно играть, что он должен результат сделать, и как бы распределение усилий всей команды не получается. И с Ибрагимовичем практически команда особых успехов не добивалась. Без Ибрагимовича они знают, что им делать. Распределение нагрузки идет равномерно, там нету суперзвезд у команды, поэтому распределение идет поровну, и каждый знает, что он должен вносить максимальный вклад в игру. Ну що ж, ось на такій піднесеній хвилі, єврохвилі, я буду прощатися з вами, друзі. Ні, ми кажемо до побачення, тому що в наступній годині зустрінемося. Те саме з нашими глядачами рівно о 21:00. Не перемикайтеся.